안녕하세요. 문화골목 도남선입니다. 오늘 해운대 해수욕장에는요, 외국인 관광객들이 지금 굉장히 많이 왔는데요. 우크라이나 친구들을 만나가지고 같이 해운대 해수욕장에서 바다에서 한번 놀아보도록 하겠습니다. 아이스에 부산하면 좋아요 한번. 네, 부산 좋아요. 아이스에 부산 좋아요. 땡큐. Насправді є дуже багато чого сказати про ситуацію в Україні, але я скажу дуже стисло, і також зараз в Україні дуже багато поганих подій відбувається. І зараз ми приїхали в Корею для того, щоб провести тур в підтримку України, щоб показати, що Україна сильна нація. І також хочеться дуже підтримати Україну і також просити інших людей, інших країн, щоб також підтримували Україну.